приїхали в Францію, в місто Рейн. Йдемо в магазин Carrefour, тут же якраз такий захід сонця. Запаркували машину. І вперед, до перемоги. Не знаю, що ми будемо купляти. Подивимося, що є тут. Що є таке. Франція. Повна старів. Хамоні. По-французьки четвертий поверх. Особливо нічого, але якось трошки цікаво, мені здається. Оце Стад де Франс. От, а ми звідси виїжджаємо з парковки. Я не знаю, як так заїжджати туди, а під низ і сюди. Ми б там мало їхали. Дуже популярні тут ті клинові дерева. Вулиця чи проспект Єлисейські поля. І Тріумфальна арка. Ось вона. Славна звістка. Наполеонець. Така велика. Я все думав, що вона трошки менша. І я думав, що вона так, ну, метрів 10-20. Більше ні, а вона повноцінно як 5-6-поверховий будинок. Так. Ще коли я дивився відеооблоги, то Джон і Єва розказували, що всі вибігають на пішохідний перехід, щоб сфотографуватися. Що ж вам тут зараз в мене? Я не знаю.
Боже, на Карфур! Итак, мы гуляем по Єлисейських полях. Дуже тут так позитивно налаштований люд, дуже всі такі в гарному настрої, всі модні. Дідусь у нас знімає. Тільки я знаю. На вулиці тепло, сухо, дуже гарний осінній день, зовсім не холодний. В готелі чистенько, гарненько було, нам дуже сподобалося. Треба ставити оцінки готелю. Оцінки? Я ставлю, поставлю 5, тому що реально нічого поганого не було. Крім того, що фен. Фену не було в номері. Трошки знервувало, ну але... Ти що, ти фен взяли потім? Так. А тепер? Тепер знімаємо далі. Діор! А? Арт-будівлі які? Якщо б ми зустріли якісь... Дивіться, я ще такого дизайну ніде не бачу. Будинок в будинку. Будинок в будинку? Угу. Зараз я трошки на сторі зніму. У мене якраз є лишні 3 тисячі доларів, можемо зайти щось купити. 3 тисячі доларів? Я думаю, мало б що зробити. А досить камуняшка. Ох, яка, так. Тут троєчки. Дамочка, собачка є. Так. Це треба знімати. Опера. Даніелка мріяла, йдемо до нього. Йдемо з тамтої сторони, подивимося, чи можна зайти. Що? Що, як? А він охоронець. Та йду дивитися. А чого? Ай, тут теж закрито. Тут теж закрито чи що? Доню, та я вірю, ну а що я зроблю, що закрито? Данілка дуже хотіла всередину попасти. Оперний, а закрито. Thank you.
привіт, ми знову спустилися на землю, в плані вийшли з машини і виходимо вулицями Парижа. І ми біля нашої омріяної, прекрасної, красивої Ейфелевої вежі. Так, видно, не видно. Ось вона ця красуня. Вся в красі. Трошки походимо знову вулицями, площами. Просто клас, ми дуже задоволені. Бог нам дав запаркуватися біля оперного театру і біля Ейфелевої вежі недалеко. Сьогодні неділя, так немає багато всяких там машин. Море морезом. Андрійко споглядає вежу. Багато людей. Тут такий парк біля неї. Робити фото. Гарне місто Париж, яке дійсно відчувається французька атмосфера, кафешки з круасанами. Навіть ми були в готелі, такі круасанчики класні там печуть. Ейфелева вежа виявляється серед такої гарної зеленої зони, де можна відпочити, побути, погуляти, посидіти, поїсти, що хочеш. От. Бославчик собі гуляє. Погуляти Бославчику можна, це взагалі найважливіше. Ми дуже смачно поїли, купили Ейфелеву вежу, таку статуеточку. Я вже собі запланувала, що я зроблю нашу фотографію біля Ейфелевої вежі. І якщо Даніелка її, звісно, не загубить, поставлю на такій тумбочці і буде дуже класні такі спогади собі.
Ми підходимо. Що-що? Ми підходимо до Нотр-Дам де Парі. Чудо. Чудо дивне і чудес. Клас, просто клас. Так цікаво. Так, подивимося. Може не буде пробок і приїдемо швидше. Але Париж для нас це просто вау, захоплюється, є що подивитися. Фантастичний, величний, архітектура прекрасна.